щоб він не напрацьовував, треба нормальна система очищення повітря. Це зараз оце до нього доходимо. Як добре? Відповідно, бачите, у нас зроблено забор, ми забираємо повітря в найбільш чистій частині. Попереду трактора. По-друге, стоїть... До речі, компактно це. Гляньте, як гарно, компактно. Кобота немає з ракуніка. По-друге, стоїть у нас мультициклонний блок. Тут відбувається десь 95-99% туляки. І після цього ще йде на паперовий фільтр із контролем навіть там всередині, для того, щоб все-таки мінімізувати питання. У нас стоїть контролер. От, котрий в кабіну трактора механізатору подає сигнал при засміченості фільтра. Так. При необхідності його витрусить, продуть, очистить там і тому подібне, або замінить. Оцей фільтр працює, вже очищає на 99%, скажімо, хай 95%. Відповідно, паперовий ми обслуговуємо, можемо обслуговувати набагато рідше. Це фільтр механічний. Тут інерційний. Інерційний, механічний. Да. От сухий. Сухий. На відміну від МТЗ старого, де мокрий, сухий. Також сухий. Хорошо. Стоять тут раз. Яка в нас перевага? В нас перевага те, що в старому Т-150 був звичайний механічний забірник. Центровий він крутився на центрику, і на МТЗ також, це в старих. І плюс один циклон для очистки повітря. Тут ми маємо різні системи там трошки. Ну це фільтр, це наша розробка, і ми виготовляємо. Два фільтри називаємо. Так, в цьому тракторі два фільтри, слобожанці, ми красавчики. Якщо ми переходимо на Івеко. На Івеко, який стоїть такі ж рамі, і ми вже показали, що радіатор такий же ж. Радіатор, бачите, система очистки повітря. Зовсім інший. Це все, що це вже ми його купляємо спеціалізована фірма, яка спеціалізується на виготовленні таких фільтр-елементів. Він теж центробіжний, відцентровий. І очистка відбувається дуже добре. Він спеціально підбирається під кожен двигун і забезпечує найбільш ефективну очистку для такого двигуна. Так що ми можемо. Ми зараз поступово переходимо на таку очистку через те, що все-таки думаємо, що якість очистки все-таки може бути. У нас теж добре. Але народ хоче не рішень місцевих виробників. Пророка в своєму отечестві ніхто не шукає. Значить, шукає, оте, бо модне, бо його на волювачі на Івеко ставлять. Давайте ми будемо ставити. Хоча два фільтра замість одного, це вже круто. Добре, розібралися ми з очисткою.